У Хмельницькій області 1604 особи отримують терапію для ВІЛ-інфікованих, розповідає виконавча директорка Хмельницького обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Мережа людей, які живуть з ВІЛ» Оксана Драж. Всі святкують День Святого Миколая, нам не до свят, тому що вже з березня-квітня 2020 року ВІЛ-позитивні пацієнти можуть залишитись без життєво необхідних лікування, антиретровірусної терапії. Ситуація склалася таким чином, що Міністерство охорони здоров'я у повному обсязі і вчасно не закупила життєво необхідні препарати для лікування ВІЛ-позитивних осіб. Нестача препаратів небезпечна не тільки для інфікованих, каже соціальний працівник Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, Олена Пилип'юк. Якщо в нас МОЗ не закупить лікування, а лікування для цих людей є пожиттєвим і необхідним, і переривання для них, це кожен день потрібно пити ліки. Якщо цих ліків немає, йде резистентність до лікування. Це буде поширення епідемії, жінки будуть народжувати ВІЛ-позитивних дітей. А ми знаємо, що при АРТ-лікуванні 99,9% ВІЛ-позитивна жінка може народити здорову дитину. Учасник акції Володимир прийшов, бо сам потребує терапії. Я долучився до цієї акції, тому що я, по-перше, в мене теж статус є. От, і я хочу сказати, якщо люди перестануть приймати ці ліки, тоді це буде небезпечно не тільки для цих людей, які приймають, а і для суспільства. За словами Оксани Драч, лист голові обласної державної адміністрації нині зареєстрували у канцелярії адміністрації. Завтра його мають розглянути у відомстві. Андрій Гумений, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.